приїхали з Сокальського району. Торгуємо овочами. Картопля, буряк, морква, капуста, цибуля, чеснин. Так, можемо розказати вам про картоплю. Сорт Мелоді, Білороса і Слов'янка. На зберігання добрий сорт Мелоді, він пізній сорт, лежить до молодої, не бабчиться. Якщо правильно зберігати і в правильних умовах, не в теплому підвалі, так як люди зберігають в місці в теплих підвалах, то воно до нового року вам поросте. Якщо зберігати в льосі, так як колись моя бабця казала, як тут говорять, то його можна зберігати і до липня місяця. Більш твердіший сорт, його і жарити, і варити. Біла роса така більш сипкіша, вона краща на п'юре. Хоча її теж піджариш і все, але краща вона буде вам на п'юре. Середньо стиглий сорт, але який правильно зберігати, вона теж буде довго зберігатися. Ще є сорт Слов'янка, вона більш твердіша, вона так якби більш запікати і жарити. Вони такі сорти зберігаються добре. І вся картопля по-своєму смачна.